Посудина розміром 2 на 4 метри і бруд замість морської води. В таких умовах вже місяць тримають дельфінів в окупованій Алушті. 10 лютого в дельфінарії «Акварелі» луснув один із тросів, на якому тримався басейн. Потужна хвиля тоді зірвала крісла в глядацькій залі і розтрощила вікна. Тварин звідти рятувальники виносили на руках. Адміністрація дельфінарію того дня запевнила, із дельфінами все гаразд, про них добре дбають, але побачити тварин не дозволили. Мовляв, у них сильний стрес після пережитого. З якими подіями ще минули вихідні в окупованому Криму, розлогіше мої колеги. Колишня так звана прокурорка окупованого Криму Наталя Поклонська не спинилася на парфумах «Няш-мяш, Крим наш» і вирішила стати письменницею. Цими вихідними у Лівадійському палаці тепер вже депутатка Російської Держдуми презентувала власну книгу із назвою «Кримська весна. До і після. Історія з перших вуст». На 200 сторінках Поклонська повідала свою версію подій на Майдані 2014-го, традиційно назвавши їх «переворотом на Україні», і пригадала, як Путін 5 років тому захоплював Крим. Аби згладити перше враження від друкованого шедевру, гостям пропонували тематичне шампанське. Його обличчям стала та ж таки Поклонська в звичному для неї образі прокурора. Геть інакше, ніж в книжці Поклонської, виглядає реальність в окупованому Росією Криму. Територія морського вокзалу в окупованій Керчі тепер більше схожа на сміттєзвалище. Ще гірша ситуація в Джанкої. Там на деревах замість листя рясно вродили целофанові пакети, папірці і пластикові стаканчики. Обдерті стіни, щілини в дверях і підклеєне синьою стрічкою вікно. Так тепер виглядає інфекційне відділення 7-ї міської лікарні окупованого Сімферополя. Ці кадри виклали у соцмережу невдоволені сумнівним сервісом пацієнти. Аби сховатися від протягів, їм доводиться завішувати вікна тим, що є під рукою. А червоний мішечок на вікні – це тутешній холодильник. Тетяна Солій, Заман, АТР.